У Новодністровському районі полісмени затримали дві вантажівки, які вщент були заповнені глиняною сумішю. Спочатку патрульні зупинили водіїв через порушення правил дорожнього руху. Однак їхню увагу привернули до себе 40 тонн глини, які везли водії. Як виявилось, перевезення глиняної суміші відбувалось без відповідних документів, тому обидві вантажівки були вилучені полісменами. Станом на сьогодні відбувається перевірка вантажу.